Все, що в нас є, ми віримо в вас. Надіюсь, ми переможемо війну. Ви все, ми просто все. І якщо б не ви, я б не міг собі представити, що було. Ми б не вижили. Я знаю, ми всі, я надіюсь, надію в Бога.
ми будемо сильніші, і ми будемо разом знову. Надія – це любов, надія – це майбутнє, надія – це все.